Давайте йдемо до наших скайпів. Доброго вечора вам. Чи чуєте мене, пані Ірина і пан Антон? Ви будете з нами якийсь час на зв'язку з нашою студією, зможуть говорити і наші гості, і ви також долучатися. Якщо можна, до пані Ірини я би скерувала запитання. Доброго вечора вам. Скажіть, будь ласка, тобто, що зараз є, от, знаєте, нашою основною проблемою? Тому що вже от така побутує думка, що тут, мовляв, на захід України приїдуть заробітчани ваші і розвезуть нам по всій Україні цей коронавірус. І, знаєте, щоб не стала Західна Україна таким собі знов полем бою. Чи чуєте ви такі аргументи? Що на це кажете в міністерстві? І в принципі, що зараз є для нас найбільш потенційною небезпекою далі? Доброго вечора, колеги. Насправді в нас немає заробітчан Західної України, в нас є громадяни України, які повертаються в силу тих чи інших причин з тих країн, де вони перебували під час трудової міграції, це правда. Але ніхто, я принаймні ніколи не чула, що за тих недовгий час, що я тут працюю, таких думок, що є заробітчани Західної України, які везуть захворювання. Тим паче, що випадки практично рівномірно по всій Україні поширюються, і це не може бути аргументом, що заробітчани везуть Західну Україну. Хвороба торкнулася цілого світу. Сьогодні можна по пальцях полічити ті країни, в яких немає випадків захворюваності. Насправді, жодна країна світу не була готова до такого виклику, і ми про це говорили і тут в міністерстві є такі розмови, і місяці, два місяці тому, коли в Китаї почалася та біда, що ніхто не сподівався на таку захворюваність. Хоча по великому рахунку темпи захворюваності є стрімкі, але кожна країна реагує, кожна система охорони здоров'я своїм чином. І я була не один раз, і Олег зрештою Дуда, ми разом були в Італії, в госпіталях італійських, бачили рівень забезпечення італійських госпіталів, і навіть достатньо дивно, що так стрімко переповнюються стаціонари, але ми розуміємо, що ця хвороба на сьогоднішній день після спілкування з китайськими фахівцями і з іншими закордонними фахівцями, вчора чи позавчора були на телемості разом навіть з прем'єр-міністром з китайськими колегами з Уханю, які нам розповідали, як в них все це організовано. Ми готуємося до сценарію песимістичного, а для того, щоб отримати оптимістичний результат. І 3000 апаратів штучної вентиляції, про які вже я почула, коли включилася в ефір, це не є мало, повірте. Тому що ця потреба в вентиляції пацієнтів, які так рутинно під час життя нашого спокійно поступають, наші реанімації цілком забезпечували. І Львівська область, я можу абсолютно авторитетно стверджувати про те, що має добру систему інтенсивної терапії, починаючи від неонатальної реанімації і завершуючи пацієнтами онкологічними, кардіохірургічними, ми і ЕКМО маємо в області. І тобто ми можемо дати собі раду для надання на найвищому рівні медичної допомоги. Але ще раз кажу, жодна країна світу не готова до такого сценарію і сьогодні шукає свій власний рецепт. Сьогодні німецькі колеги забирають пацієнтів з Італії для того, щоб допомогти італійцям і для того, щоб вивчити, яким чином найкраще надати допомогу в провідних клініках Німеччини. Як ми готуємося на стаціонарній ланці? Це сьогодні, власне, є той етап, в який ми вже вступили. Пацієнти є по всій Україні. Ми вже маємо вагітних з підтвердженим коронавірусом, ми вже маємо дітей з підтвердженим коронавірусом. Це, починаючи від приймального відділення, жорстке забезпечення інфекційного контролю. Я розумію, що зараз мені зворотньо буде сказано, що немає засобів захисту. Кожного дня фактично працюють всі структури на урядовому рівні. І ми очікуємо тільки, я зараз повернулася і в кабіні була, і в нас засідає тут постійно свій штаб. Віктор Ляшко, головний державний санітарний лікар України, призначений керівником робіт з ліквідації надзвичайної ситуації. Тобто сьогодні він володіє величезним арсеналом можливостями впливу на всі органи влади. Ми спілкувалися з головами обласних державних адміністрацій. Розгортаються усі можливості. Я надзвичайно вдячна колегам з Львівщини і обласній раді, адміністрації, найбільше головним лікарям, директорам лікарень, які розгортають максимально всі можливості для надання інтенсивної терапії. Я думаю, ви розумієте, що якщо чи в Німеччині, чи в Болгарії, чи в Італії, чи в іншій країні розгортають виставкові комплекси під надання допомоги, то не все так просто і в них при
потужних системах охорони здоров'я. І ми готуємо також такі речі. Якщо сьогодні у Львові госпіталь в Винниках стоїть готовий до прийому пацієнтів, додаткові магістралі кисневі проведені і в Винниках, і в 8-й лікарні, інфекційна лікарня, так далі, аналогічна робота робиться по всій території України. У нас сьогодні немає різниці, чи це є інфекційна лікарня, чи це є соматична лікарня. Нам важливо, щоб забезпечився інфекційний контроль. Ми видали оновлений наказ Міністерства охорони здоров'я з додатковими рекомендаціями. Тобто величезна рутинна робота ведеться для того, щоб забезпечити лікарні необхідним. І пані для Ірино, того, щоб... якщо можна, я уточнююче запитання, але це важливо для наших глядачів. Ви ж сказали, що Україна готується до песимістичного сценарію, але сподівається на оптимістичний. Треба розуміти, яким є песимістичний сценарій в розумінні Міністерства охорони здоров'я, і яким є оптимістичний сценарій? Тому що, ну, я думаю, навіть це для свідомості глядачів буде важливо. Так, я сказала песимістичний сценарій для того, ми не можемо себе тішити, знаєте, тим, що все, ура, ми все врятуємо, все має бути. Ми маємо розуміти, що буде великий потік пацієнтів. Але карантинні заходи, оці такі жорсткі, які сьогодні впроваджуються, дають нам підстави думати про те, що ми зможемо подолати, і чому песимістично налаштовуватися. Та для того, щоб не втратити, не пропустити будь-які навіть дрібниці, деталі для надання медичної допомоги. Бо як ми будемо радіти тим і сидіти, знаєте, спочивати, що в нас є там 100, чи 200, чи 300, чи 1000 апаратів, все класно, ми всіх врятуємо, результату не буде. Маємо розуміти кризу. Маємо розуміти небезпеки і виклики, і з ними працюємо. Чому карантин? Тому що цей карантин дасть можливість, такий жорсткий карантин, який, на жаль, не всі дотримуються, не всюди дотримуються, дуже по-різному в різних містах і територіях. І особлива проблема сьогодні, я думаю, ви знаєте, з ринками, про це багато говориться, і їх роботу треба також обмежувати, попри і головний державний санітарний лікар вже дав частково свої рекомендації, зараз будуть посилювати. Бо цей карантин дасть можливість розтягнути в часі динаміку зростання захворюваності і дасть можливість втримати нашу систему охорони здоров'я від масового поступлення і, що найважливіше, зберегти ресурс кадровий, тобто зберегти сили фізичні наших медичних працівників, щоб, бо ви ж розумієте, якщо впадуть, так грубо кажучи, медичні працівники, то не буде кому рятувати наших пацієнтів. Китайці нам сказали таку річ, що 3 місяці є їхні медики, як зайшли в свої госпіталі, так і працювали в тих госпіталях, були облаштовані місця відпочинку, харчування, психологічного розвантаження, тому подібно. Тобто 3 місяці – це такий певний песимістичний сценарій, так? До чого можна готуватися? Так, я би хотів думати про те, що буде дуже складно. Але концентрувати ресурс, щоб дати собі раду. Якщо пані Микичак нас чує, запитання до вас таке. Ну, як показує світовий досвід, найуспішніше з коронавірусом борються ті країни, які збільшують максимальну кількість тестів і тестують максимальну кількість людей. Які цілі у Міністерства охорони здоров'я? Скільки людей на 1000 ви плануєте там тестувати цього тижня, наступного і так далі? Чи плануєте ви збільшувати оцю кількість тестів для того, аби знати ці ланцюги, хто, можливо, заражений і з ким він спілкувався? Я мушу вам сказати, що тут абсолютно солідарна з тим, що говорить, з того, принаймні, що я почула зараз Олег Миколайович Когут, швидкі тести – це не є остаточно підтвердження того, що людина є інфікована чи інфікована. Тому що зараз людина може бути в інкубаційному періоді, і вікно може бути, ну, там ціла технологія, не показати тест, власне, позитивного результату, або псевдопозитивний бути. І все-таки я прошу розуміння, що це є нове інфекційне захворювання чи новий тип вірусу, і говорити про те, що за 3-4 місяці моментально зробили суперкласної якості швидкі тести, просто не доводиться. Ну, це неправда буде. Тому є багато різних таких результатів і думок про те, що достовірні, недостовірні результати, тому подібно. Дійсно, єдиною достовірною діагностикою є полімеразна ланцюгова реакція. З тестами є проблеми з полімеразною ланцюговою реакцією, з реактивами, з блоками, аналізаторами. Є проблеми в цілому світі, не тільки в Україні. Я ще раз про те говорю, що не сиділи світова спільнота і не чекала епідемії коронавірусу.
Тому і, власне, така є ситуація. 80% з тих громадян наших, які мали би захворіти коронавірусною інфекцією чи COVID-19, вони мають перенести, за даними, знову ж таки, тих країн, які вже є в епідемії, у легкій формі, середньоважкій формі. Тому ми, власне, просимо пацієнтів не зупинити ту панічний той настрій, що давайте всі підемо скринінг, проведемо швидкими тестами, чи ми сьогодні маємо інфікування, чи не маємо. Наявність інфікування не означає, що ця людина буде однозначно хворою чи буде важко хворою. 20% пацієнтів прогнозовано будуть потребувати лікування в стаціонарі, зокрема інтенсивної терапії. І біля 5-7% за різними даними будуть потребувати власне вже респіраторної підтримки, тобто апаратів штучної вентиляції легень. Практика чи досвід, інформація світової Всесвітньої організації охорони здоров'я, CDC, це американська провідна інституція контролю захворюваності, інститут Коха в Німеччині, всі говорять про те, що має бути поєднання карантин, жорсткі методи карантину і тестування. Це дає результат. Одне тільки тестування нічого не дасть. Того, що ми маємо результат лабораторний і ходити з ним по вулиці, що я здоровий, не означає, що ми не контактуємо з іншими, тому подібно. А карантин насправді не є жорсткий, тому що би ми не говорили, люди ходять парками, компаніями, зустрічаються, не дотримуються багато речей, які стосуються карантинних заходів. В тому числі і транспортне сполучення, сьогодні є проблеми з довезенням в різних територіях по-різному. Тому ці всі речі вкупі, генеральний секретар Всесвітньої організації ВОЗ дуже добре в своєму виступі сказав, що тільки солідарними діями, солідарність всередині країни, солідарність країн між собою, вона дасть позитивний результат в боротьбі з епідемією. А я ще секунду, користуючись нагодою, поки ще можу бути в ефірі, хочу сказати ще таку річ, що я прошу всіх громадян і наших львів'ян, засоби масової інформації, представників влади, бізнесу, всім, по-перше, вдячна, а по те, що вже зроблено, а по-друге, хочу просити все-таки величезної підтримки і довіри до медиків, тому що так складно, як сьогодні є медикам у час невизначеності, все-таки браку фінансування хронічно, який в нас в державі десятиліттями, загрози перед невідомою епідемією, найбільше потрібна сьогодні підтримка медичних працівників, напевно, і соціальних працівників, точно поліції, яка також на передовій, прикордонників, але нам вкрай важливо зберегти ресурс кадрів медичних, хай це такі слова, знаєте, достатньо офіційні, кадровий ресурс, але це є живі люди, які мають сім'ї, які мають родини, які дуже великій зоні ризику. Тому довіра і підтримка сьогодні вкрай важлива, і взаємна повага, взаємна відповідальність, взаємна допомога. Це разом тільки дасть змогу побороти цей вірус. Я вірю і переконана в тому, що попри, знову ж таки, те, що я сказала, що песимізм є певний присутній, але ми є люди дуже сильні, пережила наша нація багато випробувань, і це випробування ми також тільки разом зможемо пережити. Коротка репліка пана Княжицького, пані Ірино. І ми ще поспілкуємося, бо в нас є два мера двох західноукраїнських міст, серед них і Чернівці, де також непроста ситуація. Я, на превеликий жаль, не зможу довго ще бути в ефірі, бо в мене ще тільки-но починається робота нашого штабу. Тоді пан Княжицький має дуже коротке питання. По-перше, пані Ірині, хочу подякувати. Дякувати за ту працю, в якій вона і опинилася в складній ситуації, тільки приступивши до обов'язків. Ви великий молодець, але питання таке: скільки Україна робить зараз ПЛР-тестів на день і скільки може робити? Пане Микола, дякую вам за добрі слова. Історія має здатність повторюватися. 10 років тому, у 2009 році, ми долали епідемію пандемічного грипу. І, зокрема, тоді у Львівській області захворіло 250 тисяч мешканців області. Це, знаєте, значно більше навіть, ніж весь Китай сьогодні мав. Тому це виклик дуже серйозний, але мені здається, що ми все-таки маємо досвід і зможемо. Що стосується, ще, до речі, апаратів штучної вентиляції, в нас в області таки є достатньо апаратів. Я не знаю, які там апарати стоять, як показові виступи в деяких лікарнях. Я думаю, їх не встигли просто ввести в експлуатацію, ті нові, що купили. Але думаю, що це дуже швидко і оперативно зроблять, бо насправді служба анестезіологічна дуже потужна є. А що стосується тестів? Центр громадського здоров'я, який має лабораторний центр, і та лабораторія, яка зараз на себе бере ПЛР-тести, насамперед орієнтовано було на
центрально, щоб і відпрацювати методику, і не розсіяти тести, але лабораторні центри отримали фінансування всій Україні по 1 мільйон гривень для того, щоб також паралельно вести закупівлі. Потужність на початку була біля 200 тестів на добу. Сьогодні потужність центральної лабораторії ПЛР біля 1400 тестів. З кожним днем ця потужність збільшується. Більше того, вже сьогодні є можливості практично всіх областях України провадити своє тестування. До речі, в нас в тізоопномічний центр має також ПЛР-лабораторію, тільки в них там проблема зараз з реактивами, бо вони Сполучених Штатів Америки. Ми над цим також працюємо, щоб допомогти. Сподіваюся, всі, хто мають можливості, знову ж таки, контактів з Штатами сьогодні, бо це вкрай складно є, допоможуть, і ми збільшимо потужності. Але з кожним днем, от я була тільки зараз на засіданні, у нас на третьому поверсі цей центральний штаб працює, і є вже достатньо багато бізнесових структур, які оперативніше можуть дипломатичними каналами це робити і поставляють ці реактиви. Максимально спрощені всі процедури розмитнення, сертифікації і тому подібно. Тобто, ну, робота йде, вона рутинна, непомітна, але тестів робиться, ну, пані Ірина? Ніхто зараз з нас не хоче бути пацієнтом, насправді. Скільки зараз, сьогодні робиться тестів на день ПЛР в Україні? Потужність лабораторії є 1400 тестів центральної лабораторії, ту інформацію, яку я маю. Прошу? А скільки ми робимо? Не можу я дати відповіді, бо це робить ЦГЗ.